Чотири миколаївських випускниці вирішили взяти участь у проєкті телеканалу «Миколаїв. Принцеса випускного балу» у рубриці «Секрети краси». Впродовж тижня ви бачили, як із звичайних школярок наші героїні перетворювались на прекрасних лебедів, справжніх королев балу. Отож, знайомимось із нашими героїнями. Всім привіт! Мене звати Поліна, я учениця 34-ї школи. От свого випускного я жду море емоцій, а от салона – качественної роботи. Меня зовут Настя, ученица 2-й гимназии. Мне бы хотелось на свой выпускной какое-то нежное и красивое платье. Я ожидаю незабываемых эмоций и ярких впечатлений. Меня зовут Вера, я ученица 33-й школы. Я хочу незабываемое платье и офигенский выпускной. Здравствуйте, меня зовут Настя, я ученица 2-го экономического лицея. На свой выпускной я бы хотела длинное розовое платье в пол. Ну, я випускного жду, наверное, море впечатлень, ярких емоцій. Перетворитись у принцес нашим дівчатам допомагали майстри салону краси «Комплімент» та салон вечірньої та весільної моди «Діва». Спочатку консультації дівчатам надавала косметолог-естетист. Вона оглянула шкіру обличчя героїнь і надала поради щодо індивідуального догляду за обличчям, а також щодо правильного харчування. Майстри-візажисти обговорили з героїнями їх вподобання та побажання і обрали макіяж для кожної дівчини окремо. Для когось це був ніжний образ з пастельними кольорами, для когось смокі айс у холодних відтінках, а дехто став власницею кольорового макіяжу. Модні тенденції у світі зачісок різноманітні, і тому для кожної з наших героїнь було обрано власний стиль. Поліні – об'ємне плетіння на усю довжину волосся. Насті зробили пишні кучері, Вірі майстри оформили легкі завитки, а для Настусі – об'ємну зачіску. Яка ж королева балу без гарної вечірньої сукні? Дівчата обирали сукні ретельно, кожна мала свої побажання. Хтось хотів яскраво-рожеву, хтось ніжно-пастельну, хтось довгу, а хтось ні. Але абсолютно усі дівчата залишились задоволені та щасливі. Отож, консультації отримано, сукні обрано, і прийшов час дівчатам перетворитись у чарівних принцес випускного вечора.